Португальський політичний аналітик Алешандре Герейро нещодавно опублікував у Твіттері пост. Цитуємо: «Використання збройними силами України боєприпасів зі збідненим ураном робить територію, проти якої вони застосовуються, непридатною для життя. Тому Росія вживає необхідні обов'язкові заходи у відповідь для запобігання цьому». Кінець цитати. Алешандре Герейро часто поширює проросійські наративи у своїх соцмережах. Однак збіднений уран не має ніякого відношення до ядерної зброї. Використання збідненого урану в боєприпасах пов'язане з його властивостями, а саме здатністю до самозапалення при подрібненні. Завдяки цьому снаряди зі збідненим ураном забезпечують високу бронебійну дію і спричиняють суттєві руйнування. Росія теж має свої запаси збідненого урану, які активно розробляє вже понад 70 років. У лютому цього року Збройні сили Росії отримали новий варіант бронебійного підкаліберного боєприпасу ЗБМ-60 «Свінець-2». У мережі поширюють інформацію, нібито у Польщі в 2022 році збільшилась кількість крадіжок в магазинах. Мовляв, у більшості винні українські біженці. Однак це маніпуляція. У Польщі справді зросла кількість крадіжок у 2022 році, але інформації про те, що до цього якось причетні українські біженці, немає. На сайті видання «Реч Посполіта», на які посилаються у дописах, є стаття про крадіжки у 2022 році. Вона називається так: «Поляки крадуть все більше товарів із магазинів, найбільше – продукти харчування». У статті йдеться про те, що у 2022 році кількість крадіжок в магазинах зросла на більш як 30%. Серед причин зростання крадіжок у польській організації торгівлі та дистрибуції називають зростання цін на продукти. Жодної згадки про те, що кількість крадіжок збільшилась через українських біженців, у статті немає. Російські канали заявляють, нібито українські тіктокери масово виступають проти дискримінації російськомовного населення. У Тіктоці, як і в багатьох інших соцмережах, дійсно можна зустріти відео, де люди скаржаться на дискримінацію російськомовного населення. Частина із цих відео – це вкиди російської пропаганди, а частина – наслідок її впливу. В Україні немає дискримінації російськомовних, принаймні на рівні закону. Закон про функціонування української мови як державної регулює вживання української мови у сфері медіа, державної влади, освіти, послуг тощо. Мова побутового спілкування – особисто. Цей вибір кожної людини. Такі вкиди небезпечні тим, що розпалюють ворожнечу у суспільстві і шукають ворога всередині країни, замість того, щоб об'єднувати нас проти спільного ворога – Росії. У мережі поширюють інформацію, нібито тисячі українців вийшли на ходу на захист Києво-Печерської лаври. Як доказ, поширюють фото. На фото, які поширюють у мережі, люди зібралися на літургію у День пам'яті Собору всіх преподобних печерських. До того ж, кияни масово не виходять на протести, як про це пишуть у фейках. Такими повідомленнями Росія лише намагається посіяти протестні настрої у суспільстві. Насправді, українські спецслужби проводили обшуки у єпархіях УПЦ МП не тому, що влада ліквідовує християнство, а в рамках безпекових заходів для розкриття потенційної підривної діяльності. У мережі поширюють інформацію, нібито призовники, яких направляють на медкомісію, не можуть бути визнані непридатними до служби в Збройних силах України, адже бланк для проходження медкомісії називається «Направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією з метою придатності до військової служби». А це формулювання не передбачає можливості звільнення від служби. На відео показують типовий бланк для проходження медкомісії. Метою проходження військово-лікарської комісії є визначення ступеню придатності до військової служби, тож у цьому формулюванні немає нічого дивного. Якщо людина за результатами ВЛК має хронічні важкі захворювання, визначені порядком Міноборони, то вона може отримати або тимчасове, або постійне звільнення від служби. Російські ЗМІ повідомили, нібито Служба безпеки України штрафує українців за наявність родичів, які проживають у Росії. Однак українське законодавство не визначає побутове спілкування з родичами як кримінальне чи адміністративне правопорушення, навіть з тими, які проживають на території Росії. Загалом подібні фейки мають на меті дискредитацію представників Сил оборони України та провокування зниження довіри до них серед українців.